Млява земля і важкі скафандри – така повсякденність чекає учасників експерименту в ізраїльській пустелі Негев. У кратері Рамон імітують життя на Марсі. 5 чоловіків і жінка проведуть тут декілька тижнів. Їх житло подібне до тих, які будуть встановлювати на червоній планеті. Там можна їсти, спати і вести наукові експерименти. За межі станції доведеться виходити в скафандрах, оснащених камерами, мікрофонами та автономною системою дихання. Загальна вага обладнання – 50 кілограмів. Помічниками дослідників будуть марсохід та дрон. Ми в 6 будемо працювати в тісному просторі, напруженій атмосфері та проведемо багато експериментів. Проблеми неминучі, але я вірю в команду і в те, що ми подолаємо труднощі. Ми вчимося разом працювати і тренуватися. Ми дуже впевнені в собі. Проект запустили Ізраїльське космічне агентство та Австрійський космічний форум. За учасниками експерименту постійно спостерігають і з'ясовують, як людський фактор може вплинути на хід місії. У нас є девіз – терпіти невдачі якомога раніше, якомога дешевше і вчитися якомога швидше. Тому кожну помилку, зроблену тут на Землі, ми, сподіваюся, не повторимо на Марсі, оскільки вже буде досвід. Учасники експерименту проведуть 20 наукових досліджень в галузі геології, біології та медицини. Результати опублікують після завершення місії. На думку вчених, колонізація Марса почнеться не раніше, ніж через 20-30 років.